Це послуга життєстійкості, комплексна послуга, яка допоможе кожній людині навчитися взаємодіяти з своїми емоціями. Ми всі живемо в стресі, ми всі щоночі не спимо, ми всі щоночі читаємо, щоранку читаємо страшні новини про смерті і обстріли. І тому нам дуже важливо розуміти, як ми маємо управляти своїм стресом, як ми маємо управляти своїм болем, як ми маємо з цим справлятися. А також дуже важливо формувати групи взаємопідтримки. Для тих, хто чекає рідних з війни, для тих, хто, на жаль, вже цих рідних втратив, для тих, хто є внутрішньо переміщеними особами, для тих, в кого є хтось з інвалідністю, щоб оце обмін досвідом допомагали нам розуміти, як виходити з цієї ситуації, як можна ці складні обставини побороти. Ну і елементом центру життєстійкості є також робота з батьками і дітьми. Де нас вчили, як виховувати дітей? Коли в них трирічні істерики, коли дитина йде до школи, але не відбувається сепарація з батьками, коли перехідний період часу. Це звичайні етапи росту наших дітей. Але сьогодні вони також ускладнені війною. А як з дитиною говорити про війну? Як це все дитині пояснити? В наших центрах життєстійкості кожній матері і батьку, бабусі чи дідусю допоможуть вирішити ці питання. Незалежно від статусу, незалежно від коштів, ці центри відкриті для всіх.